На сьогодні Вінницька міська територіальна громада прихистила 287 релокованих підприємств. Близько 77% із них вже відновили свою діяльність, переважно сплачуючи податки до місцевого бюджету, повідомив міський голова Сергій Моргунов. Більшість із релокованих підприємств вже з 2023 року сплачують податки до міського бюджету. Фактично тільки 10 із 287 підприємств не перереєструвались у нас в місті Вінниця, а решта перереєструвалися і вже сплачують податки у вигляді ПДФО, що є основним джерелом наповнення бюджету будь-якої територіальної громади, зазначив очільник громади.